До Азовського узбережжя на Донеччину вирушили бійці роти патрульної служби поліції особливого призначення Чернігів. Перед тим, як сісти в автобус, хлопці вислухали настанови від керівництва. Заступник начальника обласної поліції Дмитро Лось нагадав, що під час чергування в зоні АТО потрібно бути пильними, прикривати одне одного на спецопераціях та поводитися дисципліновано. Вічно учебно акуратно, особливо з гражданами, з гражданськими людьми. Ви знаходитесь на службі, але в то же время ніхто не може, не має права вчиняти хуліганські дії. Зона відповідальності чернігівських поліцейських на Донеччині – охорона стратегічних об'єктів та чергування на блокпостах. Спеціальним одягом та продуктами бійці забезпечені. Проводили правоохоронців далеку дорогу рідні та близькі, які побажали їм найголовнішого – скоріше повертатися додому живими та неушкодженими.